Відповідальне споживання. Responsible consumption. Тому людина ще жива, що зайвого не спожива. Людина та лише жива, що зайвого не спожива. Той ще живий та ще жива, хто зайвого не спожива. Бу-бу-бу, for responsible consumption. Use your gumption, use your gumption. For responsible consumption. Use your gumption, use your gumption. Use your gumption, use your gumption. For responsible consumption. Use your gumption, use your gumption. For responsible consumption. Бу-бу-бум. Тому людина ще жива, що зайвого не спожива. Людина та лише жива, що зайвого не спожива. Той ще живий та ще жива, хто зайвого не спожива. Бу-бу-бу.